Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі! Традиційно в цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв» та телеканалу «UA Миколаїв». Я радий вас бачити, сподіваюся, ви також є прихильниками програми «Радіо День», яка виходить в ефірі на радіо на хвилях 92 FM в обласному центрі та 105.9 FM у Первомайську, а також на телеканалі «UA Миколаїв». Сьогодні продовжуємо тему, яку... Я сподіваюся, на два наступних, навіть більше на два наступних місяці ми будемо її торкатися чи не щодня, адже мова йде про місцеві вибори 2020 року. Тема актуальна, ми вже її торкалися в плані того, як змінити місце голосування. Докладно про це розповідала моя колега Галина Самойленка. Сьогодні ж говоримо про те, що цьогорічні вибори змінюють вимоги і до кандидатів, і кількість місцевих рад, і вигляд самого бюлетеня для голосування, а які ще відмінності цьогорічних місцевих виборів від попередніх, і на які моменти варто звернути саме виборцю. Ось на ці та інші запитання в студії програми «Радіо День» буде відповідати наш гість, координатор програм Комітету виборців України в Миколаївській області Олександр Ухмановський. Вітаю вас. Вітаю. Говоримо про відмінності і, звичайно, зауважуємо строки. Менше 3 місяців залишається до початку виборів. Ми вже знаємо, за якою системою вони будуть відбуватися, які особливості матиме нова форма бюлетеня. Вона вже затверджена Кабінетом міністрів України. Звичайно, цікавить нас, чи відбудеться голосування під час чергової хвилі коронавірусу, адже ми знаємо, що карантин оголошений подовжений до 31 серпня, і судячи з усього, по ситуації, поки що не будемо, так би мовити, нагнітати якусь паніку, але по ситуації бачимо, що судячи з усього, ці карантинні заходи будуть подовжені. Все це накладає певний відбиток на вибори, і, звичайно, і це буде впливати. Але зараз говоримо все ж таки про ті відмінності, з якими доведеться нам стикнутися. І перше, давайте розглянемо, це вимоги до кандидатів. Що стосується самих кандидатів, що тут можна зауважити, які відмінності цьогорічні вибори несуть нам? Практично відмінності немає, крім, якщо ми говоримо про якісь стратегічні, так? Крім того, що всі кандидати будуть від партії, окрім кандидатів до голів селищних, сільських, там, міських рад, які можуть бути висунуті самовисуванням, шляхом самовисування. От, тому ми бачимо тотальну, загальну таку партизацію виборів, та ми не матимемо фактично якихось незалежних та місцевих депутатів, ми маємо представників партії, і ми тому повинні пам'ятати, що важливість нашого вибору і відповідальність підвищується, і роль партії також підвищується. Ну ось дивіться, на Миколаївщині 19 громад мають кількість виборців більше 10 тисяч. 19 громад. Тут кандидати у депутати будуть висуватись виключно за партійними списками. Це інформація оприлюднена на сайті громадянської мережі «Опора». Крім того, «Опора» публікує аналіз кількості виборців, яку має кожна громада станом на 31 липня 2020 року. Так ось, 19 громад, там зареєстровано більше 10 тисяч людей, тому вибори там відбуватимуться за пропорційною системою. Самовисування в місцеву раду не передбачено. Я навіть можу перерахувати ці громади. Мова йде про Миколаївську, Первомайську, Южноукраїнську, Вознесенську, Снігурівську, Кривозерську, Баштанську, Новоодеську, Березнегувацьку, Веселинівську, Новобузьку, Врадівську, Очаківську, Казанки, Київську, Воскресенську, Шевченківську, Іланівську, Доманівську та Березанську об'єднані громади. Вибори ж в інших 33 територіальних громадах Миколаївської області відбуватимуться за мажоритарною системою, де в кожному окрузі буде обрано від 2 до 4
депутатів. Це норма закону, але є різні точки зору на цю проблематику. Якої точки зору і якої позиції дотримується Комітет виборців України? Чи підтримуєте ви цю норму закону? Адже ми знаємо, що ви про це зауважили вже, що Асоціація міст України виступала рішуче проти партизації місцевих виборів. Комітет виборців України вважає, що роль партії в діяльності держави повинна бути досить міцною, але одночасно, якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, ми повинні розглядати досвід інших держав та розуміти, що місцеве самоврядування не має бути настільки заполітизованим та настільки залежати від центральної влади та від центральних апаратів партії. Тому ми більш прихильні вважати, що повинна бути якась змішана система. Змішана. Тим не менше, громадянські активісти або громадянське суспільство весь час казало, що врешті-решт треба відійти від скуповування голосів. Ми пам'ятаємо, що потужні кандидати, заможні перш за все кандидати, засівали свої округи, свої населені пункти. Так? З іншого боку, говорилося про те, що саме партійні списки можуть дати ось ту незалежність від підкупу тільки. І тільки так. Ну, насамперед, я вважаю, що знов-таки досвід світу показує, що які зміни можливі, якщо само суспільство змінюється. Тому що, якщо суспільство бажає бути підкупленим, воно буде покупатися і продаватися. Ну, наприклад, те, що стали партійні вибори, це ще облегшило набагато роботу партіям, тому що якщо раніше потрібно було скупувати голоси, то зараз просто вони ставлять борди та навіть за державний кошт, тому що зараз є державне фінансування парламентських партій і взагалі не виходять на округи. Взагалі. Тобто ми бачили вже декілька кампаній, як війна бігбордів і кандидатів, яких ніхто не бачив на округах. І потрібно розуміти, що якщо так, скуповують. Але якщо місто продається, хай воно і продається, і хай воно живе гірше, аніж тут. Тобто, якщо люди вважають, що вони гідні саме такого, таких виборів. Це їх право. Це їх право. Це їх право. Добре, шановні друзі, ми розмовляємо сьогодні про особливості місцевих виборів 2020 року, які відбудуться 25 жовтня. Сподіваємося, що відбудуться такі. 0512-76-92-40 наш телефон, якщо у вас є запитання до нашого гостя, координатора програм Комітету виборців України в Миколаївській області Олександра Ухмановського, будь ласка, телефонуйте. Ще одна новація – це оновлений виборчий кодекс. І він передбачає заставу для кандидатів, а також дозволяє паралельне балотування до різних рад. Водночас закон забороняє прихований підкуп виборців під час агітації. Ось тут нема протиріччя. Ну, по-перше, до декількох рад, чи можна дозволяти людині саме так вчиняти, тому що ну, якось так, що не пройду сюди, пройду сюди, можливо. Тобто, чи є цей вибір кандидата, який подається одразу до кількох рад, свідомим, і чи дійсно він збирається відстоювати права виборців, які він буде, звичайно, проголошувати під час своєї виборчої кампанії? Ну, якщо ми відійдемо від оцінок чесноти, так, чесності кандидата, то ми можемо провести паралелі з правом абітурієнтів поступати в декілька вузів, за яке боролися довгі роки. І законодавець та правники, що вважали? Вони вважали, що згідно Конституції України кожен має право обирати та бути обраним. І ніде не сказано, що ми маємо право обиратися тільки в одну раду. Тому будь-який громадянин України має право обиратися взагалі. Тому з цього випливає слідство, що ми маємо право балотуватися в будь-які тобто, з точки зору закону тут немає ніяких претензій, а з точки зору суто людської такої погляду, да, можуть бути різні погляди. З точки зору людей таке, але
Ми повинні розуміти, що якщо людина відмовляється від посади, так, ну, виграє вибори у раду місцеву, у раду району, але і виграє і відмовиться від будь-якої, то її місце займе наступний депутат, що набрав наступну кількість голосів. Тобто виборець і громада нічого не втрачає. Зрозуміло. Експерти прогнозують запеклу боротьбу між політиками і політичними силами, перш за все, адже кількість депутатських крісел у громадах істотно зменшиться. Ось голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко в інтерв'ю парламентському каналу «Рада» підкреслив: у нас зараз 1460 громад, це дуже серйозний крок для людей. Зменшили депутатів майже вдвічі-тричі. І це збільшення ставок, тому що раніше ти міг стати депутатом у своєму селі, в якому мешкає 2000 людей, і це було відносно легко. Зараз тобі треба стати депутатом в ОТГ, в яку входить 10 таких сіл. І це зовсім інша історія. Це точка зору Олександра Корнієнка, народного депутата, голови партії «Слуга народу». Що тут можна сказати? Чи дійсно це істотно впливає на саме ведення передвиборчої кампанії? Адже, ну, дійсно, сьогодні ставки збільшуються для того, щоб стати депутатом, а прагнення у політичних сил є, і взяти свої традиційні округи, і, так би мовити, підтвердити той результат, який був на парламентських виборах, також треба, адже це свого роду зріз, оцінка досягнень кожної політсили, і їх рейтинг також буде оцінюватися. І, швидше за все, і кадрові рішення потім будуть прийматися відповідні. І в областях, і там десь на горі. Потрібно розуміти, що він, на мій погляд, дещо кривий душою. Тому що, так, ставки ростуть, але це, якщо ми кажемо про громади більш ніж 10 тисяч виборців. А що про казати про ОТГ, які менше ніж 10 тисяч виборців? Зараз є дуже хитрі схеми, наприклад, у Херсонщині мої колеги доповідають, що, наприклад, можна скупувати села, тому що цілком, тому що навіть застава в 960 гривень, це занадто, і багато людей в таких глухих селах не хочуть балотуватися. Тому будь-який фермер може поставити просто-напросто 20 своїх співробітників, це буде коштувати 20 тисяч гривень. Ну, наприклад, дати по, кажуть прямим текстом, що дадуть по 2-3 тисячі гривень на округ для того, щоб накрити поляну, як кажуть. І тому і село можна придбати за 100 тисяч гривень. Село, огромне село з землею. Міняти... Ну, зрозуміло, з якимись підприємствами потужними, з працівниками. Насамперед земля. Ну, тобто зробити село своєю вотчиною, як це ми буде, кажемо. Це буде свій, у подальшому. І свій вже голова, використовувати свій так, ресурс свій голова, політичний. Свій сільради і тому. Тому що є, розповідають на Херсонщині, наприклад, ОТГ, де немає по 4 роки голови, є виконуючий обов'язок і не призначають виборів, тому що ніхто не хоче балотуватися. Тому це дуже-дуже складне питання. І ще, наприклад, якщо це ціна така висока, ціна висока для кого? Від що зробили «Слуги народу» та «Слуги народу» я взагалі Верховна Рада? Вони зробили підвищення ціни голосу і закріпили обов'язкову прохідну частину першу. Тобто, оці от багато хто з кандидатів будуть працювати на рейтинг партії, не пройдуть самі, але дозволять своєю працею пройти партійний бонзо. І це дуже класно. І «Слуги народу» дуже класно устроїлись. Тому що оце, оцей саме високий сенс... Ми сьогодні не будемо оцінювати ту чи іншу партію, це не наша компетенція сьогодні. Я сам перед народними депутатами взагалі всіх, хто голосував за ці зміни, Зрозуміло. Шановні друзі, долучайтеся до нашої розмови. 76-92-40 наш телефон. Ще одна річ, про яку хотілося б запитати. Ось, згідно з даними соціологічної групи «Рейтинг», половина опитаних українців збирається голосувати на місцевих виборах за локальну партію.
Однак не в кожній області є своя партія, стверджують в рейтингу. Окрім того, кількість кандидатів від політсили обмежена. Тож в умовах обов'язкової партизації кандидати будуть приєднуватися до тих сил, які відомі і які їх в цілому, їм в цілому світоглядно близькі. На Миколаївщині, наскільки потужними є саме локальні партії і чи очікувати нам жорсткої боротьби саме тут, на наших теренах? Чи є у Комітету виборців України якісь спостереження і застереження можливо з цього приводу? Комітет виборців України не проводить дослідження, тому я можу казати лише як приватна особа. Я не вірю в ці дані. Тому що ці дані, мабуть, кажуть про те, що скоріше кажуть про те, що виборці хотіли би деякі локальні проєкти. Але якщо ми будемо казати так, на Харківщині блок Кернесу буде набирати багато голосів. Тобто виборці хочуть голосувати за персоналі. І тому ця відповідь респондентів, ми готові голосувати за локальні партії, це не так. Вони готові, якщо наш мер буде йти від, він йде від локальної партії, але не з себе особисто, і я думаю, що будуть голосувати, тому що там виборці мера будуть голосувати за партію. Але якщо зробити будь-яку іншу там партію миколаївців, я не вважаю, що якщо там не буде якихось яскравих особистостей, що миколаївці проголосують лише тільки тому, що це партія миколаївців. Ні. Вони будуть дивитися на персоналі. І... Ну, ми вже бачимо, не дивлячись на те, що передвиборча кампанія ще не оголошена, ми вже бачимо бігборди по місту і ми бачимо потенційних кандидатів, так? Дехто з них вже давно в обоймі, так би мовити, тих, хто намагається прийти на і стати там головою, наприклад, міста. Дехто це нові обличчя, але в принципі це люди потужні, перш за все, за своїми матеріальними статками. Адже сьогодні вибори – це річ, скажімо так, не дешева. Ми не говоримо навіть про заставу, яка відносно нормальна для кандидата, який працює. А ми говоримо про саме ведення агітації, передвиборної роботи, штаби і так далі. Це все ж таки великі гроші. Так, але ж потрібно пам'ятати про те, що ці всі гроші по більшій часті будуть проходити незаконно, тому що ми не маємо права заплатити агітаторам, ми не маємо права заплатити членам комісії. Поліція заявила про те, що будуть внедряти своїх агентів. І тому зараз зроблена вся ситуація, зроблена якраз для того, щоб вигравала та партія, ті кандидати, які мають адмінресурс. Тому що дуже круто, коли ніхто не може заплатити агітаторам. Агітатор, якщо ніхто не може нічого зробити, тому що це буде розцінюватися як підкуп, тому що дійсно законодавство дуже жорстко обмежує надання якихось послуг та товарів виборців, то залишається лише один варіант. Якщо ти діючий, хто, ти маєш право... Адмінресурс це завжди був такий бонус але зараз, тих, хто при владі. Але зараз по цьому кодексу адмінресурс стає всім, тому що доступ до бюджету, доступ до ефірів, доступ до якихось добрих діл, справ, це монополізм, монополія. Зрозуміло. Ще одні теми або новації хотілося б торкнутися. Мажоритарна система для українців, вона не нова. Хід голосування лишатиметься, в принципі, таким, як і раніше. А от принципи відбору за відкритими партійними списками є новиною для виборців і для виборчого законодавства України. Отже, кожна партія формуватиме, як ми читаємо в законі, два типи списків кандидатів. Перший
єдиний для міста, району, області, та кілька окремих для територіальних виборчих округів. Ось ця система, чи не заплутає вона виборця? Наскільки складно буде зорієнтуватися у виборчому бюлетені? Адже є ще другий тип списків від партій, і це вже списки для окремих територіальних виборчих округів, куди розподілять кандидатів із загального списку, крім першого номера. І у таких виборчих списках число кандидатів не може бути меншим за 5 і більшим за 12 осіб. Тобто людям, окрім партії, доведеться ще ставити номер того кандидата, який вони обирають. Це я пояснюю всім, для того, щоб було зрозуміло. Тобто буде в бюлетені ще одне віконце таке, і там ви будете ставити там 2, 3, 4, 5, 6, вибираючи з тих кандидатів, які будуть в бюлетені. Достатньо складно зорієнтуватися. Це так, не заплутає людей? Навіть ви зараз заплутався, заплутався, та неправильно кажете, тому що потрібно буде ставити не 2, 1, 3 порядковий номер, а 0, 1, 0, 2. І ага, це обов'язково. Ну, підхід правильний у мене, так, але... Так, і це... Термінологічно. Буде круто людям похилому віку, хто пам'ятає, як писати індекс у конверті, на конверті, а молодь не зрозуміє, що це таке. Дивіться, якщо людина не поставить кандидата, не обере, а поставить лише галочку за партію, це бюлетень буде дійсним. І це найважливе. Так, виборець, якщо він бажає обрати конкретну особу, а конкретне прізвище має буде обирати. І це є складнощі, і це буде помилки. І це буде дуже довгий процес підрахунку голосів. Тобто будемо чекати набагато більше. Але саме гірше це те, що це не має, може не мати ніякого значення для результатів виборів. Тому що є таке поняття, як квота виборча. І для того, щоб людина, кандидат, так мовити, перебила оцей сформований партійний список, так, закритий, то вона повинна набрати більш ніж 25% від цієї виборчої квоти, а це дуже складна, там, складна формула, і зараз ніхто не має сказати, скільки людей, скільки голосів потрібно набрати, щоб пройти. Тому от те, що я казав раніше, усі ці кандидати на округах будуть працювати фактично для того, щоб оці від 5 до 12 людей пройшли. А всі кандидати, якщо були не опосередковано з виборцями в полях, вони можуть залишитися за бортом. І тому цей виборчий кодекс, начебто з відкритими списками, але дуже-дуже підсилює роль партії, та кандидати є незахищеними. Вони можуть набрати велику кількість голосів, але не стати депутатом. Зрозуміло. Ну тут ще з бюлетенями треба розбиратися. Я гадаю, що буде розгорнута велика така інформаційна кампанія напередодні виборів. Будуть показувати, як ставити ці позначки в бюлетені. Там не дуже складно. Не дуже складно, але ну, для тих, хто, можливо, вперше або страждає там якимись хворобами очними, перш за все, не дуже добре це бачить. Буде, це буде проблема. Треба роз'яснити. І ось тут, коли заговорили вже про здоров'я, звичайно цікаво, чи не перешкодить епідемія коронавірусу проведенню виборів місцевих. Це питання сьогодні гостро стоїть з огляду на те, що цифри, ми бачимо, останніми днями, тижнями почали збільшуватися. І ось санітарний лікар Віктор Ляшко, головний санітарний лікар України, каже, ми всі зараз свідомі, що все залежить від нас. Якщо ми дотримуємося правил карантину, створюємо умови для цього, то, як показала ЗНО, можемо провести вибори в Україні без будь-яких проблем. Ну і, до речі, вибори в Польщі, які нещодавно завершилися, також продемонстрували, що можна достатньо на гідному рівні з точки зору санітарно-епідеміологічного провести вибори в Білорусі. Залишимо результат за дужками, а саме підхід до санітарних норм. Чи може це вплинути істотно на проведення виборів? І, звичайно, як у експерта, а чи може взагалі це призвести до відміни або перенесення виборів, не дивлячись на те, що це не конституційно? Почнемо з кінця. Ні, ми не вважаємо, що будуть перенесені вибори. Це, мабуть, більш конспірологія.
КВУ заявляє вже декілька тижнів про те, що вибори не ЦВК, Верховна Рада не підготували виборців і виборчі дільниці до виборів в умовах пандемії. КВУ говорить... Але час ще є? Час є, але на зараз надано біля 1 мільйона гривень на підготовку, так сказати, дільниць до... Тобто головне це передбачити ще й кошти на саме ці протиепідемічні... Так, але заходи. Нічого не зроблено. А ми вважаємо, дивіться, це 30 тисяч дільниць. Це і 30 біля, секунд у нас залишається. Це біля півмільйону людей. Це потрібно мільйонні маски. Масок, тонни дезінфікуючих засобів. Це потрібні якісь черги, якісь правила, але нічого немає взагалі. Тому це є небезпека. Ну що ж, шановні друзі, сьогодні ми намагалися відповісти на деякі питання щодо особливості місцевих виборів 2020 року. Вони мають відбутися 25 жовтня. Нашим гостем був координатор програм Комітету виборців України в Миколаївській області Олександр Рухмановський. Дякую за розмову. Дякую вам. Всім вам бажаємо всього найкращого і, звичайно, готуйтеся зробити свідомий вибір. До зустрічі в ефірі. Щасти вам. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».